музика, музика лікує, музика може тебе підтримати, коли тобі шкода, коли тобі у тебе якийсь жаль, біль, щось таке. Але мені дуже сподобалася саме ідея створити музичні інструменти буквально з нічого. І створювати музику, мати щось своє, те, що ти хочеш показати або там поділитися з людьми, це варто того, щоб працювати над цим. Wir glauben an die Kraft von Kreativität. Wir glauben, dass Kreativsein lebensnotwendig ist, dass es wichtig ist. Musik ist auch eine Sprache, die letztendlich jeder versteht. В нашій ситуації це, я думаю, це те, що нам потрібно.